Із 16 січня в Україні діятиме новий закон. Згідно нього, вся сфера обслуговування має перейти на українську мову при спілкуванні з клієнтами. Це стосується магазинів, кафе, банків, аптек та АЗС. Власниця кав'ярні Інна каже, вже майже рік обслуговує клієнтів переважно українською, тому труднощів не матиме. Я відношусь до цього нормально, я навіть вважаю, що це і правильно з деякої, але до цього потрібно повільно підготувати людей. Тому що в нас навчалась половина більшість людей в російській школі і, наприклад, навіть не мають практики розмови на українській мові. А от візажистка Ангеліна каже, аби вільно спілкуватися із клієнтами, має попрактикуватися. Я ходила в школу, україномовну школу, тому сейчас немножко навыки нужно обновить, потому что давно не практиковала украинский язык. Но я думаю, через время будет вообще легко. У кафе, банках та перукарнях можуть спілкуватися із клієнтами російською, проте на його прохання. Іншою мовою може дублюватися інформація про товар чи послугу. Желательно общаться на том языке, на котором я задаю вопрос, то есть если это русский язык, желательно отвечать на русском. Мне было бы, наверное, приятнее больше разговаривать на украинском языке. Якби більше людей спілкувалися на українському мові. Уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь каже, закон був прийнятий ще 2 роки тому, тож підприємці мали вдосталь часу на підготовку. Мені здається, жодних трагедій стосовно цього переходу немає, і вряд чи вони стануться. Одностайні з ним і мовознавці. Кажуть, державна мова має єдино функціонувати у всіх сферах. Це позитивно позначиться на самоідентифікації українців. Як мовознавець, я, звичайно, оцінюю впровадження цього закону дуже позитивно. У нашому регіоні домінантним є все-таки білінгвізм українсько-російський, але мови близько споріднені і нікому не заважає розуміння один одного, якщо хтось звертається українською мовою. Секретаріат уповноваженого із захисту державної мови здійснюватиме позапланові рейди контролю. Спочатку порушника мовного режиму попередять, наступного разу – штраф. Цей штраф складає от 5100 гривен до 6800 гривен. Если же за этим нарушением последует еще одно нарушение, то размер штрафа будет уже отчитываться от 8500 гривен. І 16 липня набуде чинності друга частина закону. Українською мовою мають видаватися та продаватися мінімум 50% книг, а також проводитися виставки, екскурсії та покази фільмів. Марія Требушенко, Денис Крикус, Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий».